пані та панове, у головному підсумковому відео за 2023 рік, яке я вам насправді з минулого року ще заборгувала, нарешті виправляюся і готова вам розповісти про 6 книжок, які стали для мене найкращими за попередні 365 днів. Мабуть, завжди варто на початку таких відео поточнювати, що саме для мене означає пункт «Найкраща книга» і чому в мене їх завжди назбирується не так багато. Справа в тому, що далеко не всі книги, які отримують від мене п'ятірку зірочок на Гудрідзі, це книги, які я готова називати найкращими за рік. Тому що в голові в мене є особиста така персональна 10-бальна шкала, і от саме книги, які отримують ту саму заповітну десяточку, які потрапляють в саме-саме серце не тільки своїм текстом, не тільки своїми якимись об'єктивними параметрами, а й коли ти просто перестаєш думати, чим ця книга прекрасна, а просто починаєш її емоційно сприймати кожною клітинкою свого тіла, тоді я особисто для себе розумію, це 10 з 10, це найкращі книги року і не завжди, до речі, не з кожною книгою, але може навіть в найкращі книги всього життя. І найперша книга, про яку я хочу вам розповісти, це, мабуть, доволі цікавий такий в мене вийшов пункт, який був для мене найпершою книгою 2023 року, з якою я починала свій минулорічний січень. І я маю на увазі зараз Террі Пратчета і його книгу «Варта». Насправді, щодо цієї книги, в мене були певні сумніви, чи варто її додавати в цю добірку, тому що в мене в голові вже наприкінці року була сформована от п'ятірка, моя вже традиційна п'ятірка найкращих книг за рік, але потім я зрозуміла, що я не маю права її не додати, тому що до пунктів, через що я не могла її не додати, перейдемо трошечки пізніше. А мої сумніви полягали, мабуть, в першу чергу в тому, як я й казала, це була моя перша книга за рік, і я, мабуть, для себе бачила чимось дивним найпершу книгу вже кидати в найкращі за рік. Тобто я собі в голові уявляла, скільки ще більш кращих книжок на мене можуть чекати попереду. Я ще тоді в себе в щоденнику завела окрему сторіночку, де думала впродовж року саме записувати книжки, які от зараз мені здається, що треба додавати в найкращі. Я така думаю, я тільки оформила ту сторінку собі на майбутній рік і розумію, що вже запишу туди якусь книгу, от ту саму першу. Для мене це було настільки дивно, тому я її одразу не записала, я дала собі час, але потім я зрозуміла, от коли вже складала список, коли вже програвала в голові сценарій цього відео, зрозуміла, що не можу не додати її сюди. Мабуть, не варто додавати, що це тепер і моя найулюбленіша книга в Террі Пратчета, і насправді, поки я не прочитала «Варта», я не могла назвати аж свою одну найулюбленішу з книжок. Я могла назвати улюбленого героя, улюблений підцикл, але саме з улюбленою книжкою в мене поставало питання, в мене не вирізнялося в голові на загальному дискосвітньому фоні жодного окремого твору. З «Вартою» сталося саме так, тому що цей твір для мене, це був, я не знаю, ніби це все, до чого Террі Пратчет йшов в попередніх книжках. Ніби він все це зібрав, помножив на 3, прикрасив найкращим обгортковим папером, я не знаю, і перевів у літери. Тому що з цій книзі для мене найкраще все, що може бути в дискосвіті. По-перше, я, мабуть, не сказала, але неважко здогадатися, що це книга з підциклу про «Варту», і це книга, яка розпочинає підцикл про «Варту». Я минулого року встигла прочитати тільки 2 книжечки з цього підциклу, і «Озброєні», друга частина, вона насправді була не гіршою за «Варту», але через те, що я була вже знайома з «Вартою», через те, що я вже пережила от ці перші емоції, від «Озброєних» в мене їх вже не могло фізично таких бути, тому що є книжкові емоції, які можна прожити тільки один раз. І я от вам розповідаю, що мені важко знімати прочитане, тому що доводиться повертатися до книжок, які я читала місяць тому, і згадувати, що там було, згадувати, що мене там зачепило. А тут я зараз розумію, що пройшло по факту навіть вже більше року, як я прочитала «Варту». Тому от
прям детально по сюжету я навіть не згадаю, що конкретно мене зачепило. Все, що в мене залишилося взагалі від усіх книжок, що будуть у цьому відео, це голі емоції і враження. Власне, мабуть, для цього такі відео і знімають. Тож давайте трохи пройдемося по тих пунктах, які цю книгу зробили для мене найкращою в доробку Террі Пратчета, і такою вона, до речі, для мене і залишалася протягом усього 2023 року, а я з Пратчета встигла прочитати ще 6-7, якщо не 8 книжок за минулий рік. По-перше, географічне положення. Я постійно розповідаю, наскільки я обожнюю Ангкорпорт і як я обожнюю, коли події пратчетівських книжок, коли пригоди його героїв відбуваються саме в Ангкорпорку. І це була перша книга, де події повністю відбувалися в цьому жахливому, прекрасному місті. Чомусь так, як атмосфера Ангкорпорку, мене не підкупає більше жодна локація з дискосвіту, хоча там колоритних місць вистачає просто з головою. По-друге, це герої цієї книги і проблематика, яку вони взагалі своєю присутністю і своїми діями піднімають. Це капітан Ваймс, це капітан Нічної Сторожі, який втомився за все своє життя віднайти справедливість і тепер намагається віднайти, я не знаю, хоча б спокій і миротворення на дні пляшки. По-друге, новий капрал Морква, який прибуває як новий член до Сторожі, і він ще молодий, він ще амбітний, і він дуже правильний, і він намагається все ще достукатися до капітана Ваймза, разом з ним достукатися і до справедливості. Боже, та тут от я розповідала, от я просто розповідаю вам і згадую, що я там до цього рік тому розповідала про цю книгу. Починаєш тягнути за мотузочку, і клубочок починає розмотуватися. Я завжди була абсолютно рівна до драконів. Там, чи то вони там в «Грі престолів» були, чи то ще в якомусь фентезі вони з'являлися. От абсолютно рівна є і є. Ладно, най будуть. Боже, як мені тут сподобалися дракони. Як мені було цікаво за цим спостерігати і взагалі мати їх як елемент цього твору. Ну і найголовніше, мабуть, що є в цій книзі, це те, наскільки Террі Пратчет зміг втілити саме її проблематику, саме її моральний складник. Тому що, мабуть, не секрет, що Террі Пратчет в усіх своїх книжках за десь чорним, десь білим, десь дуже милим, десь досить жорстоким гумором ховає проблеми. Проблеми і сучасні, проблеми і вічні. Проблеми, які були актуальні для його країни, проблеми, які актуальні досі для усього світу. І те, наскільки він майстерно це тут робить, я, чесно, я не можу це передати словами. Передати словами те, наскільки Террі Пратчет зіграє тут саме як майстер слова. І мені б з одного боку не хотілося радити «Варта-варта» як першу книгу в Террі Пратчета, як перший крок в дискосвіті, через те, що вона за порядком написання досить таки вже виривається наперед. Я не пам'ятаю, яка вона за рахунком, чи то сьома, чи то восьма. Але якщо ви вже щось пробували, якщо вам не зайшло, але вам хочеться от точно для себе зрозуміти, чи сюди вам, чи не сюди, чи вам треба в дискосвіт стукатися, ломитися далі, чи треба відпустити, спробуйте «Варту». Там ви вже, мені здається, однозначно для себе все вирішите і зрозумієте. Мені одне тільки шкода, що по ходу читання я не виділяла улюблені цитати стікерами, а просто підкреслювала через те, що я тепер гортаю-гортаю і нічого не можу знайти, а я дуже люблю до книжок Пратчета повертатися і прогортувати просто якісь цитати і місця, що мені подобаються. А ми з вами рухаємося далі, і ще один цікавий факт щодо книжок в цьому відео, рівно половину з них, 3 з 6, я прочитала за січень. І, звісно, я розповідатиму про всі книжки в тому порядку, в якому я їх читала. Тож, наступною найкращою книгою за минулий рік для мене стала «Німий бог» від Юрки Вайнонена. Спочатку в мене ця книга стояла на поличці з трилерами через те, що мені здається, коли її радили, я чомусь прийняла її як саме такий жанр, а в січні я для себе, принаймні минулі роки, брала за традицію читати якісь холодні, зимові або просто дуже такі темні трилери. Тож подумала, давайте спробую, мабуть буде щось те. Виявилося абсолютно не те, але те, чим ця книга виявилася, перевершило не те, що мої сподівання, воно перевершило будь-які мої
мої надії щодо цієї книги, тому що це було настільки незвично і прекрасно. Мені здається, дуже важко описати цю книгу так, щоб не відлякнути вас від неї, тому що вона дуже специфічна. Вона написана, вона присвячена сюрреалістам, вона написана в сюрреалістичному жанрі, і ви кожну сторінку, чим далі, тим більше будете кричати, що відбувається. Ну ладно, десь після половини ви звикнете і перестанете так кричати, ви будете мовчки просто десь ловити свої брова, десь на потилиці. Окрім того, це одна з найатмосферніших книжок, які я читала взагалі минулого року. І якщо б треба було описати її одним словом, це було б слово транс. Це був дійсно книжковий транс, особливо, коли ми вже поринаємо в події, я зараз дійду до сюжету, секундочку. Коли ми вже разом з героєм стаємо частиною всіх подій, коли ви перестаєте розділяти реальність з мареннями і фантазіями, а взагалі невідомо, чи є тут межа реальності та марень, то ви забуваєте буквально на ній, як дихати. Я прочитала її за вечір, тому що я не могла себе від неї відтягнути. Я забула, що можна від книги відірватися, доки ти її не дочитаєш. Це було магічно, це було атмосферно і шалено сюрреалістично. Я б сказала, що тут є якийсь звичайний адекватний складник сюжету, але, якщо чесно, його сліди губляться вже на перших сторінках. Ви забуваєте, що в нас була якась нормальна людська адекватна мета, коли наш головний герой приїздить до селища, де, як він знає, доживав свої останні роки його батько, з яким він, в принципі, не був знайомий, про якого він майже нічого не знав, як про людину, скажімо, як про батька, точніше, але його батько був дуже відомим артистом, він виступав разом зі своїм другом, а вони робили номери саме в дуеті. І номери в них такі ж самі специфічні, наскільки специфічна уся книга, тому що один з учасників дуету є голосом, інший є шалом. Один видає абсолютно нелюдські якісь звуки, які породжують у вас не стільки враження, скільки емоції. Інший витворяє з собою своїм тілом абсолютно нелюдські, але такі самі сильно емоційні речі. І насправді ми одразу розуміємо, в якому напрямку піде книга, тому що вже на перших сторінках човен, в якому підвозять нашого головного героя, а чоловік, який на човні підвозить нашого головного героя, просить, дає тому слоїк і каже, що він збирає крики пташок в слоїки. І каже головному герою, якщо ти там десь почуєш, ти закрукуй його теж собі. Може, колись ще зустрінемось. Після наш головний герой живе у старому вітряку, знайомиться з жінкою, яка була знайома до цього з його батьком, дізнається щось про свого батька, але набагато більше дізнається про вірування, про життя цього селища. Селище Бретань, воно відрізане від всього світу, і в нього настільки власні правила існування, воно не впускає щось ззовні в себе і не випускає назовні, щоб це стало достоянням людства. Один з найнезвичніших текстів, що я читала, мабуть, за все своє життя. І, до речі, якщо знаєте щось схоже, то я буду безмежно рада вашим порадам. Я вже маю в себе 13 новел також від Юрки Вайнонена, але я не знаю, чи взагалі плануються надалі його переклади, чи взагалі в нього є ще твори, але я безмежно вже про них мрію, тому що це точно має бути і надалі мій автор. І ще одна книга, яку я читала у січні 2023-го, настільки мені захотілося відвести душу з чимось коротким на один вечір, але вже на чому я точно була б впевнена, що мені сподобається, і я взяла для себе місячний камінь Сьона і залишилася в повному безмежному захваті. Настільки мені у грудні 2022-го зайшло «Дитя землі» від цього автора, настільки я вловила оцю зимовість книжок, що вирішила, що поки не закінчилася зима, мені треба і другу книгу підчитати. З одного боку, я, звісно, могла її собі залишити ще на рік, але мені настільки захотілося знову повернути, що я, вважаєте, що протягом місяця прочитала обидві книги автора. «Місячний камінь» – це вже було абсолютно не «Дитя землі», це дві протилежні за своїм сюжетом книги.
книги за своїми локаціями, за своєю, мабуть, навіть динамікою, але вони дуже схожі завдяки авторському стилю, завдяки наскільки ти в гарному сенсі бачиш автора на їх сторінках, бачиш авторську самобутність. Події розгортаються у 1918 році у Рейк'явіку і мають дуже яскраве історичне тло. З одного боку до Ісландії, до Рейк'явіку, власне, приходить кінематограф. І наш головний герой, підліток Мані Стейн, він відвідує не те, що кожен сеанс, він по декілька разів дивиться одні й ті самі фільми, але щодня, щотижня кінотеатри починають пустішати через те, що також на місто опускається епідемія іспанки. Тож ми маємо на сторінках два таких конкуруючих світи, посеред яких знаходиться підліток, який шукає себе, який намагається пристосуватися до світу, який не готовий бачити його таким, який він є. Ну і крім того, мабуть, це можна казати про будь-яку книгу, яка так чи інакше опиняється в мене в найкращих книгах, як же неймовірно вона написана. Те, як Сьйон відчуває своїх героїв, те, як він відчуває та передає їхнє бачення. Боже, да ви, я не знаю, не встигатимете рахувати сироти у вас на шкірі? Ця книга, от вона з одного боку, вона дуже маленька, вона як один подих, один вечір читацький, але в ній ціле життя. І воно настільки наповнене, воно настільки емоційне, настільки справжнє, що ви відходите від цієї книги, будете набагато довше, ніж вам знадобиться часу, щоб її прочитати. Блін, я захотіла її перечитати. І серйозно, я поки готувалася до цього відео, я дуже довго до нього готувалася, більше морально мається на увазі. В мене ціла 100 з цих книжок зібраний, лежав вже досить давно, і я ходила, гортала, і мені так захотілося її перечитати. Я оце сижу і думаю. Зараз вже дуже серйозно, що я хочу взяти її перечитати. Тому що вона дуже, тут 130 сторінок, враховуючи, що тут картинки, що тут текст великий, що тут текст дуже великі відступи. Окрім того, боже, яке тут оформлення. Тут досить небагато, але які тут атмосферні ілюстрації, наскільки вони своїми кольорами і своїм стилем передають і підкреслюють всі сенси цієї книги, це щось абсолютно неймовірне і наскільки ж це моє. А, ну і забула, я не знаю, чи варто розповідати окремо про це вже знову, тому що я згадувала, що це є частиною, скільки тут багато кіно і любові до кіно. Постійно повторюю, обожнюю кінематограф. В кінематографі, в літературі, будь-де, де обігрується саме любов до цього. Коли ти бачиш, що це настільки щиро, що це по-справжньому, і це настільки атмосферно, мені так в голову в'їлася сцена, де головний герой начебто чи то свою тітку, чи то свою бабусю повів на кіносеанс, бабуся вийшла вся в сльозах і сказала: «Ніколи я більше не піду в кіно». Тож, друзі, а ми рухаємося далі, і в мене для вас може навіть неочікувана заява. Я не пам'ятаю, чи у відео, де я читала в тому числі цю книгу, я про це згадувала, але для мене зараз впевнений факт, що восьмигранник Хуліо Кортасара «Збірка оповідань» для мене була однією з найкращих в книжкових вражень за 2023 рік. Давайте продовжимо грати в цю гру. Якщо б мені б довелося описувати цю книгу одним словом, це було б слово «магія». Тому що настільки унікальної магії, як в Хуліо Кортасара, саме магії тексту, магії слів я не зустрічала ще ні в кого. І тут в цій збірці ви знайомитеся саме з усім різноманіттям можливостей автора. Те, як він може викручувати слова, те, наскільки в різних взагалі вимірах він може їх віднаходити і застосовувати. Те, яку кількість речей, емоцій і подій він може з допомогою них зображувати на абсолютно різних рівнях свідомості, підсвідомості, снів, фантазії і будь-чого взагалі, це було, я не знаю, це було прекрасно, тому що у нас відео про найкращі книги, і все, що я можу сказати про найкращі книги в своєму житті, я не знаю, це було прекрасно. Я не знаю, чому, коли я читала цю книгу, я не відзначала для себе улюблені оповідання, але мені здається, що приблизно кожне з них для мене було якесь по-особливому
особливе. Тому що вони всі настільки різні, і от особливе, і це те, що хочеться кричати просто про цю книгу, тому що поки не спробуєш читати Хуліо Кортасара, ти не зрозумієш, що взагалі таке його творчість, її неможливо описати. Я зараз сиділа, прогортала зміст, прогортала декілька оповідань, зрозуміла, що на жодному конкретно, я не знаю, на чому зупинитися, щоб навести вам якийсь приклад. Я не маю, знову ж, якогось оповідання, яке мені подобалося сильніше. От, наприклад, я пам'ятаю, що дуже сильно на мене справило враження оповідання, що називається «Тут, але де, як». Воно найбільш дивне, в ньому майже немає сюжету, і воно, мені здається, народилося з голих емоцій, коли автор настільки талановитий, на слова автор намагається в текстову форму заховати свої емоції, зашифрувати словами свої емоції, то виходить саме це. Це просто не текст, а якесь плетиво, якесь мережево, те, на яке ти дивишся здалеку, і ти бачиш одне, бачиш, що воно утворює собою якусь картину, підносиш до очей, притуляєш до себе, і крізь дірочки ти бачиш вже зовсім іншу картину. Так і тут. Тут можна дивитися на текст, можна задивлятися між рядками, можна намагатися дивитися на те і те одночасно. І це буде три абсолютно різні речі. Це щось настільки... Я не розумію, як люди можуть словами вловлювати щось настільки глибоке. Це оповідання автор присвятив своєму другові, який помер, і він саме намагався закарбувати свої емоції від цієї втрати. І наскільки це було емоційно щиро, і от я зараз кажу, в мене голос починається трястися, це було неймовірно прекрасно. Було тут ще одне оповідання, де герої сиділи в темряві, і, здається, там перестали для нас виділятися діалоги з загального тексту, взагалі майже зникали абзаци. Мені здається, навіть не один такий твір був з... оцим от прийомом, і як же я обожнюю, коли цей прийом перегукується з атмосферою, в якій знаходяться герої, тому що якщо ти реально просто сидів би поруч з цими героями в темряві, ти б не розумів одразу, звідки долинають звуки, ти б не одразу зрозумів, хто говорить, ти не розумів би, як це все виглядає, і це для тебе було б одним суцільним тлом, як оцей от текст без розділових, без деяких розділових знаків, без розділення на абзаци. І що мені, от окремо, знову наголошую на цьому, сподобалося, наскільки Хуліо Кортасар може бути одночасно самим собою і одночасно настільки різним в кожному своєму оповіданні. Обов'язково раджу знайомитися з автором з цієї збірки. Я потім, пізніше, вже набагато читала його оповідки про хронопів і фамів. Там вже довелося, знаєте, через одне оповідання відшукувати саме оцю унікальну магію. Це для мене було набагато сильніше. Давайте рухатися далі, поки я ще не зірвала собі зв'язки, поки я ще маю декілька емоцій в запасі, знаєте, і хочу вам трошки змінимо жанр, відійдемо від дивної химерної літератури і звернемося до Стівена Кінга, тому що найкращою книгою в автора за минулий рік для мене став «Містер Мерседес». Якась вже традиція, що щороку якась книга цього автора опиняється в мене в найкращих за рік, хоча щороку мені здається, що нічого вже аж настільки. Автор не може зробити, щоб мене вразити, і я кричала, це одна з найпрекрасніших книжок, що я читала у Стівена Кінга, виявляється, ще може. «Містер Мерседес» – це перша частина з трилогії про Біла Годжеса, яка зайшла мені настільки по всім параметрам, що я буду вам зараз про це розповідати. Власне, містер Мерседес – це не наш головний герой, точніше, один з наших головних героїв, але не з доброї сторони. Це прізвисько антагоніста, який вже на перших сторінках книги в пролозі на величезному сірому Мерседесі в'їжджає в натовп людей, багатьох вбиває, ще більшу кількість залишає скаліченими на все життя, після чого безслідно зникає з місця злочину. Минає певний час, його ніхто так і не зміг спіймати, справу вже так відклали кудись прикриватися пилом на полички, і ми починаємо знайомитися з Білом Годжесом. Це пенсіонер.
Білл Годжес в минулому детектив, він відсвяткував свій вихід на пенсію і тепер нудиться вдома. Він з одного боку відчуває, що він вже нікому ні для чого не потрібен, що в нього не склалося з родиною і, в принципі, може в нього склалося з кар'єрою, але мерседес-кілера він так і не спіймав. Коли він отримає від цього самого мерседес-кілера листа? Тому що мерседес-кілер вирішив з Біллом Годжесом погратися. І я б могла сказати, що так починається наша детективна зав'язка, але детективу, чесно кажучи, тут ну зовсім небагато. По-перше, ми спостерігаємо історію майже на рівних і від протагоніста, і від антагоніста. Тому ми одразу з вами знаємо, хто вбивця. Ми просто спостерігаємо, як Білл Годжес намагається його впіймати. З іншого боку, це набагато більше саме трилер, тому що і трилер ще й дуже динамічний. На останніх 50 сторінках, мені здається, я читала в живому форматі цю книгу, я читала її в якомусь осінньому влозі, і в мене буквально від цієї книги були емоції, що я читаю, потім я роблю отак. Тому що мені страшно читати далі, тому що я боюся того, що може відбутися далі. Я сижу хвилинку-другу, відпочиваю, заспокоююсь, іду собі читати далі. Я насправді, в принципі, спокійно сприймаю будь-яку динаміку. Я не йорзую на стільці, не протираю собі штані. Я спокійненько собі сижу, читаю, цікаво, тут. Мені здається, я зі сторони виглядала дуже смішно. І на даний момент я прочитала вже всю трилогію про цього героя, готуюся рухатися далі в таких пов'язаних з цією історією книжках, типу «Аутсайдер», «Якщо кров тече», чекаємо на «Голлі» також, до речі. Але все ще «Містер Мерседес» залишається для мене найкращою книгою в історії про цього героя. Тому що, я не знаю, тут є все найкраще кінгівське. Так, тут, до речі, тут немає містики. Але Кінг для мене однаково добре пише і з містикою, і без містики, тому що найголовніше завжди в його книгах – це люди. А їм не обов'язково, я не знаю, бачити майбутнє чи там силою думки рухати предмети, щоб бути цікавими, справжніми, класними героями. Класними не в плані, що ти класний мужик, а в плані, що ти класно прописаний герой. А враховуючи, що Кінга можна починати в принципі з будь-якої книги, якщо це не середина серії, тобто я вам радити можу для цього в принципі будь-яку книгу, то раджу «Містера Мерседеса», якщо вам не обов'язково знати от того самого фірмового Кінга, про якого зазвичай говорять, типу Кінга з містикою, а просто познайомитися з дуже класним сучасним письменником. А нам з вами залишилася лише одна книга, про яку я насправді тягнула інтригу і вам взагалі нічого, здається, поки не розповідала, але всі мої спонсори на всіх платформах чули про цю книгу дуже багато і, мабуть, вже втомилися від мене про неї слухати, тому що я знімала на неї окремий, мабуть, окремий влог, бо я вам зараз розповім про «Вернон Господь Літл» від DBC П'єра. Я тут розумію, що весь мій стос найкращих книг за цей рік дуже непогано характеризує, в принципі, мій книжковий смак. Мій книжковий смак на химерну літературу, мій книжковий смак на Стівена Кінга і мій книжковий смак на чорний гумор. На величезну кількість чорного гумору та ще й настільки сучасного, ще й настільки актуального, звісно. Насправді, книга написана ще 2003 року і трошечки з затримкою, можна сказати, на даний момент, оповідає про проблеми саме технологій, тому що тут багато зосереджується більше на телебаченні, на телевізорах, тоді як зараз, мабуть, вже все переходить в мережу, в інтернет. Але тут досить нескладно проводити паралелі і, в принципі, з тих пір нічого не змінилося, якщо просто факт телебачення міняти на факт інтернету. Але книга не про це. Книга, в принципі, якщо дуже сильно узагальнювати, про людей з проблемним визначенням пріоритетів. Про людей, в голову яких скільки не довбися, не додовбишся. Книга, в принципі, про те, як поводитися, якщо світ
не здатен тебе почути, якби голосно ти накричав. Тепер давайте до сюжету. Головному героєві, 15-річному Вернону Грегорі Літлу, і саме оце от Г в його імені постійно обігрується впродовж всієї книги різними абсолютно способами, йому висувають дуже серйозне обвинувачення, нібито він був причетний до стрілянини у школі, яку вчинив його найкращий друг. Він каже, що він цього не робив. І, в принципі, в нього є свідки, і, в принципі, в нього є докази, але, ну, це не те, щоб комусь цікаво. Тут собі треба одразу брати на озброєння, що книга дуже багато в чому перебільшена. Її не треба сприймати буквально. Вона дуже максимізує все, про що вона оповідає, щоб це било нам в лоба набагато сильніше. Але й наскільки іронічно, саркастично вона це робить, наскільки вона це робить, з якою кількістю отрути вона це робить. Мені здається, навіть Папа Римський від цього себе грішником відчуватиме. І ні, наш головний герой, він далеко не Янгол. В нього є свої проблеми. Можливо, десь він міг би кричати голосніше. Але він підліток, він затискається сказати про щось, про деякі деталі, які, ну, не дуже приємні, але могли б його виправдати. Проблема в тому, що йому ніхто не може прийти на допомогу і сказати, щоб він це сказав. Його не може підтримати навіть рідна матір, яка більше думає, наприклад, про те, що там у сусідки новий холодильник. А, там щось сину треба в тюрму їжу завести, а от холодильник мають вже привезти. Я насправді обожнюю такі книги, де автор вміє гратися з оцими от прийомами перебільшення. Коли ти одразу розумієш не просто, що це зроблено навмисне, а й для чого це зроблено, і, звісно, коли це притрушено великою кількістю гумора, чорного гумора. Тут настільки висміюється абсолютно все, і висміюється саме від головного героя. Це робить не автор. Ми сприймаємо це як частину світу 15-річного підлітка. І це настільки переконливо, що ви в декількох моментах, ну, не зможете просто не згадати себе, коли ти на все дивишся так, ніби ти, мабуть, тут самий розумний все ж таки. Коли вони всі нічого не розуміють, а ти все розумієш. І, знаєте, в чомусь ти бачиш, що він прав. В чомусь ти розумієш, що він ще там щось зрозуміє. Тобто з усіх героїв Верно нам розкривається максимально широко. Тобто ти розумієш його як справжнього героя. Інші все ж таки більше описують образи. Якісь загальні образи, знову ж я постійно буду це казати, наголошувати, що максимізовані. Наголошую постійно, тому що у цієї книги дуже низька оцінка на Goodreads. Я спішла туди, коли ставити свою п'ятірку, свою 10 з 10, я така прийшла і ледь не заплакала, чесно кажучи, тому що в неї чи 3-5, чи 3-6, чи щось таке. І я абсолютно розумію, що це книга не для всіх. Не всі люблять такий гумор, не всі полюбляють натуралізм, який є на цих сторінках, не всі люблять копирсатися в такій кількості бруду, яка є в цій книзі. Не всі люблять настільки дивні книжки, тому що вона дуже своєрідна. І те, що тут відбувається, і її герої, вони дуже своєрідні. І, наприклад, «Сніданок із Борджія», мені здається, все ж таки він трохи більш на ширшу аудиторію розрахований, ніж Вернон. Тому що «Сніданок із Борджія» просто дивний, а це ще й з чорногуморно дивний. Ну і, звісно, окремий момент, як я ревіла на цій книзі. І я тут відчула абсолютно увесь спектр емоцій, на яких я можу розплакатися, розчулитися і все таке. Світло зникло аж. Докричалася. Лампочки повибивала. Тож, друзі, такими були мої найкращі книги за 2023 рік. І я сподіваюся, що вам було цікаво про них послухати. І дуже сподіваюся, що ви хоча б одну для себе обрали на майбутнє читання. І щоб отак от трошечки вас зацікавити наперед і трошечки привідкрити інтригу, я свій список найкращих книжок 2024-го теж вже відкрила. Здається, в січні мені дуже добре завжди читається. Тож, я, друзі, як завжди, чекаю на вас в коментарях, щоб ви мені порадили хоча б одну-дві з найкращих книжок, які ви прочитали за 2023 рік, і особливо, якщо ви знаєте, що мені воно точно теж має сподобатися. А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!